За планом, нова злітно-посадкова смуга аеропорту Дніпра матиме 3 кілометри 200 метрів у довжину. Аналогічна існує лише в Борисполі. Підготовчі роботи з її будівництва вже розпочали. З держбюджету на це дали понад 5,5 мільярдів гривень. Це вирішить проблему сполучення не тільки всередині України, але й зі всім світом, Європою буде набагато більше міжнародних напрямків. Разом із злітно-посадковою смугою побудують і супутню інфраструктуру нового аеропорту. З'явиться і передове світлосигнальне, метеорологічне обладнання та засоби аеронавігаційного зв'язку. Адже повітряні ворота Дніпра будувалися ще в часи Другої світової війни та мають стратегічне значення. Це дозволить у будь-яку погоду, не дивлячись на тумани, злітати і сідати літакам класа Є. Клас Є – це Boeing 777 і Airbus A380. Перший етап робіт передбачає перенесення метеорологічного обладнання, трансформаторних підстанцій, 15 кілометрів зв'язку та енергоживлення. Будівництво не стане перешкодою для роботи аеропорту у штатному режимі. Дані роботи дозволять після завершення основного тендеру по генеральному підряду одразу без затримки приступити до виконання основних будівельних робіт, які передбачають земляні роботи, а також бетонування. Будівництво пасажирського та VIP-терміналів взяла на себе приватна компанія DCH. Під цю забудову інвестору віддали в оренду землю майже на півстоліття. Проект реалізується в два етапи – будівництво інфраструктури термінального комплексу, розвиток авіаційних перевезень та географії маршрутів. Сам наш термінал состоит из 26 тисяч квадратних метрів. Плюс мы имеем еще несколько объектов. Это административно-бытовой комплекс, в котором будут находиться специальные службы. Есть здания, сооружения, которые будут обеспечивать работу аэродрома. Наразі будівництво злітно-посадкової смуги та терміналів міжнародного Дніпровського аеропорту буде проходити паралельно. З одного боку держава, з іншого – бізнес. DCH заявляли про інвестиції в розмірі 80 мільйонів гривень. Закінчити будівництво планують мінімум за 2 роки. Анна Вернігорова, Олександр Височин. Новини 9 каналу.